Добрий вечір, друзі, шановне товариство. Дякую всім за привітання, за теплі слова, за привітання з днем народження. І хочу вам розповісти про те, що найкращим подарунком до дня народження буде буде те, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал і допоможете мені його розповсюджувати. Якщо кожен з вас надішле його принаймні 10 своїм знайомим, то цей YouTube канал запрацює. Чому це важливо? YouTube канал буде присвячений тому, щоб повернути нам справжню історію. Ви, мабуть, чули, що історія України та історія Росії дуже сфальсифікована. Ким? Зрозуміло. І для чого? Також зрозуміло. Це питання влади, це питання геополітики. Але ви навіть не уявляєте собі, наскільки воно сфальсифіковано. І наскільки ту історію, яку ми викладаємо, вірніше, вчителі, професори викладають у вишах зараз, наскільки вона не відповідає дійсності. Ось ця сорочка, це сорочка мого діда Дмитра, який був вчителем історії в школі, завучем. Я особисто не маю історичної освіти, окрім шкільної програми. Але чому я взявся за історію, власне, і чому я маю сміливість про це говорити? Суть в тому, що людина, яка має історичну освіту, ніколи не прийшла б до тих висновків, до яких прийшов я. Для цього потрібно прийти з якоїсь зовсім іншої галузі. Я як інженер за освітою і як людина, яка має справу з точними науками, з математичною логікою, і людина, яка потім зайнялася серйозно журналістикою, маю зовсім інші підходи, які дозволили мені прийти до абсолютно сенсаційних висновків, але правдивих. Наприклад, от є такий дослідник історії Другої світової війни Віктор Суворов, який написав книги «Ледокол», «День М» і так далі. Так ось, Віктор Суворов не історик за освітою, він розвідник. Ніхто інший, крім нього, не написав би ці книги, тому що історик, він прагне до того, щоб захистити дисертацію, стати професором, отримати місце під сонцем, так би мовити. А розвіднику потрібно встановити істину. Вловлюєте різницю? Це зовсім інше. Якщо історику достатньо просто навести список літератури, переказати джерела, то розвіднику треба докопатися до істини і до відповіді на одне єдине питання. Так нападуть чи не нападуть? Ось саме для того його і посилають в стан ворога, а зовсім не для того, щоб він захистив дисертацію. Розумієте, так? Тому ось такий підхід до історії, він кардинально міняє все. Наприклад, якщо ви хочете знати, наскільки сфальсифікована історія України, можна почати з того, що Україна була незалежною державою довше, ніж це прийнято вважати. Не тільки за часів Київської Русі. Вона також була незалежною державою і за Дмитра Вишневецького, і за Богдана Хмельницького, і за Івана Мазепи. Богдан Хмельницький не підписував жодних Переяславських угод. Іван Мазепа нікого не зраджував. А Дмитро Вишневецький ніколи не служив Івану Грозному, якого тоді ніхто так не називав. Це був просто Іванець Московський, своєрідний блазень.
І оскільки історію нам фактично написали москалі, написали в основному це писав Карамзін, Соловйов, то якщо просто переписувати і перечитувати те, що вони написали, от ми завжди будемо ходити по колу, завжди будемо в колесі, мов та білка, яка намагається вирватися, але що сильніше, що довше вона біжить, от, тим більше вона просто втомлюється, але залишається в клітці. Тому для того, щоб встановити істину, потрібно ширше дивитися, дивитися свіжим оком і, як це не дивно, не мати академічної освіти. Тому що там вас просто поставлять в певні рамки, і ви навіть не будете допускати думки, що може бути якось інакше. А мене вчили ставити певні питання і сумніватися, і не довіряти. От, скажімо, якщо ми візьмемо ту ж саму Москву, як ви думаєте, чому вона так називається? Чому саме Москва? Напишіть, до речі, в коментарях. Так ось, мене, як кажуть, осінило, що Москва насправді значить мечеть. Коли я це зрозумів? Минулого літа, коли бомбили Харків і показали табличку золотистого кольору, на якій було написано мечеть і англійською мовою мозк. Так ось, коли я це побачив, я зрозумів в одну мить, що насправді це пояснює все. Я почав дивитися в Google перекладачі, як слово мечеть перекладається іншими мовами, зокрема, арабською ідіш. Подивіться, на мові ідіш Москва означає мечеть. А хто міг так назвати? Юрій Довгорукий, православна людина, б точно не назвав. Християнин би не назвав місто мечеть. Так ось, це говорить про те, що назву Москва міг дати тільки мусульманин, а чингізіди були мусульманами і назвали таким чином місто. Ось вам тільки один аспект, тільки одне відкриття, яких у мене насправді багато, і обіцяю, що багато чим я вас здивую. От. Вдумлива праця з такими джерелами, як історія Туреччини, от, академіка Кримського, от, праці Яворницького, зокрема, ось Дніпрові пороги, відомий тритомник, який, мабуть, в багатьох із вас є, але треба вміти читати і розуміти, що Дмитро Іванович Яворницький, яку я дуже шаную, і шанувала моя бабуся Олександра Михайлівна Паламар, яка привела мені любов до історії козаччини і до цієї книжки Яворницького. Він був обмежений певними рамками і тими джерелами, до яких він звертався. От. Але його праця така, його фактично титанічний труд, він все своє життя поклав на те, щоб донести до нас оцю історію козаччини, цей наш ковчег, історичний ковчег українського народу, то якщо підійти до нього
використовуючи певні методики і Шерлока Холмса, і того ж Віктора Суворова, то можна прийти до зовсім інших висновків. Наприклад, Дмитро Вишневецький, відомий вам князь, ніколи не служив московському царю і був зовсім не тільки старостою канівським, черкаським, а був великим князем. Друге, те, що, як я вже казав, Богдан Хмельницький зовсім не для того порвав з Речі Посполитою, щоб тут же іти в інше ярмо. І буквально через 5 років Конотопська битва, вона фактично довела, що ворог наш зі сходу відразу отямився і вирішив скористатися цією ситуацією. А союзником залишався той же самий кримський хан. Так ось, це неймовірна ситуація, коли якась угода, яка не підтверджується жодними діями, скажімо, спільними діями московитів, тим більше, що з того боку, насправді, зі Східного, на той момент була зовсім не Московія, а Велика Татарія. От про це все ми з вами ще поговоримо на моєму YouTube-каналі. Я вивчав також генеалогічні дерева Рюріковичів, Гедиминовичів. Я маю збірники козацьких літописів, в яких, до речі, вивчаючи історію Дмитра Вишневецького, я прагнув знайти хоч щось в устинському літописі і з подивом побачив, що тут весь цей період просто пропущений, його немає. Немає також нічого про утворення Речі Посполитої. Невже не цікаво? Тобто є до і після. А от саме в ці роки нічого немає. Ось. Вивчав я також самодержав'я російське. І те, як вони фальсифікували історію, починаючи з Івана Грозного, якого тоді так ніхто не називав. Іванець Московський, так його слід називати. От. Вивчав наш скарбослов, словник української мови Грінченка, для того, щоб мова моя була чистою. Мав при собі отакий збірник українських прислів'їв, приказок Номиса. От. І інші книги. Наприклад, Османську імперію. Найкраща, мабуть, книга Галіль і Налджик. Я Варницького Запорожжя. Історію Запорозького війська. Отомник. Ну, тобто, це невелика тільки частина тої літератури, яку я просто переробив, переосмислив. І тепер хочу надати вам в тому вигляді, який дуже легко засвоїти, не закопуючись в цю літературу. Ось. Вийшла нещодавно, нарешті, моя повість «Пороги». Це повість про кіноповість, як я її назвав, про Дмитра Вишневецького. Про юність Дмитра Вишневецького. Про те, як характерник вчить його і його команду долати пороги на Чайці. Ось. Значить, вона вийшла друком у морському збірнику у видавництві «Мегалот». Так. Вірніше, видавництво «Електрокнига», так, а «Мегалот» організовував конкурс української морської прози імені Лисянського. От, я дуже вдячний їм за це. От, ось вони мені видали диплом за
третє місце. Я вдячний членам журі за те, що вони оцінили мій твір. Але мені важливо було насамперед те, що я зможу донести цю історію до вас, шановні читачі, слухачі і підписники. В минулому я видавав книгу «Великий вибух. Стрижень про Чорнобильську аварію», в якій, до речі, було передбачено і бойові дії в Чорнобильській зоні у такому фантастичному вигляді. А також, хто читав цю книгу, той, мабуть, зрозумів, що я натякаю на штучність цієї аварії і те, що вона була організована КДБ, комітетом глибокого буріння, як казали тоді, для того, аби після розвалу Радянського Союзу, який вони вже передбачали, атомна енергетика в усьому світі була скомпрометована. І вони могли продавати нафту і газ замість того, щоб просто європейські країни набудували собі атомних електростанцій. В тому числі Україна, збудувавши собі за радянських часів атомні електростанції, могла б почуватися незалежною. Адже вони видавали 50% електроенергії. Збудуйте ще стільки ж, і ось ви будете повністю не залежати від російської нафти і російського газу. А якщо в Україні зробити цю певну аварію, і на цій хвилі радіофобії ми навіть віддали ядерну зброю, я добре це пам'ятаю, ми сказали, навіщо нам це, людям, які пережили Чорнобильську аварію. В Європі наша сільськогосподарська продукція в 90-х роках не користувалась попитом, ви самі розумієте чому, тому що це з Чорнобильської зони запитували, нам таке не треба. І ось таким чином Росія з одного боку добилась компрометації ядерної енергетики, з іншого боку, прив'язувала до себе Росію і Білорусь, щоб не втекли далеко. Так що підрив атомного реактора у власному домі після цього, після цих аргументів, мабуть, не видається таким уже божевільним. Ті, хто мене знають, як головного редактора газети «Київський Майдан», яку ми заснували в 2005 році. Я був засновником, першим видавцем цієї газети. І до пожежі 2009 року, коли згоріла редакція, ми робили щотижневу газету «Київський Майдан». Ось. Ті люди знають, що якщо я берусь за якусь справу, я доводжу її до кінця логічного завершення. Ось тут бачите Ющенко, Тимошенко. Пам'ятні фотографії і Майдан. Це перший номер, 2005 рік, 24 серпня, День Незалежності. Ось, так сталося, що цю газету я випустив, вірніше, свідоцтво на газету «Київський Майдан». Я отримав в день Вознесіння Господнього. І тоді усвідомив, що рівно 10 років тому мене охрестив отець Андрій Власенко в церкві святого архістратига Михаїла в музеї пирогів. Ось це сталося якось так спонтанно в мене тоді. Я підійшов один і просив просто, отче, охрестіть мене, тому що я повірив на той момент в Бога вже, аж ми були всі до того атеїстами. І в 95-му році, от, він мене охрестив, рівно через 10 років, в 2005-му, я отримав свідоцтво на цю газету. Ось. І, ви знаєте, нещодавно, проїжджаючи повз Галицьку площу,
Я побачив отця Андрія Власенка біля цирку. Він просто чекав на тролейбус. І я підійшов і попросив: «Отче, благословіть. Я хочу зробити ютуб-канал». Він благословив мене. І я навіть приїхав тоді в музей пирогів, зняв оцей матеріал про кобзарів. От, зустрів прекрасних людей. От, і ви теж можете передивитися, бо з'їжджалися всі кобзарі, в тому числі відомий вам Тарас Компаніченко. І саме ці відео стали першими, які я виклав на своєму YouTube-каналі. Ну, а далі я викладав там свої вірші, які я писав в 90-ті роки. Ну і зараз там деякі вірші написав. В газеті «Козацька дума», яку теж я заснував ще до Київського майдану, я їх видавав невеликим накладом, тому все воно вже забулося, і варто було це освіжити. Ось. Таким чином, ви знаєте, почалося все з того, коли я згадав саме всередині 90-х років про другу свою мрію після мрії стати інженером, зрозумівши, що цій країні інженери будуть не потрібні найближчим часом. Не потрібні авіаконструктори, не потрібні військові, не потрібні льотчики. Такий був період. От. Був розрахунок на те, що ніякої війни не буде, хоча мудрі люди тоді бачили, що війна з Росією неминуча. І я згадав про другу свою дитячу мрію – стати письменником. Почав писати вірші, думати про те, які саме теми я хотів би висвітлити. І ось тоді подумалось мені, що Дмитро Вишневецький – це та фігура, яка недостатньо вивчена і висвітлена, окрім відомої думи про Байду. Але коли почав я вивчати про нього інформацію, зрозумів, що вона якась дуже неправдоподібна. В житті так не буває. І чим більше я спостерігав реальні характери, реальних політиків, тим більше я переконувався, що Дмитро Вишневецький, його постать, якась штучна. Ну, не буває такого, щоб людина начебто продажна служить то польському королю, то турецькому султану, то московському царю, тоді знов повертається, ну, ходить по колу. Ну, по-перше, його постійно знову призначають після отаких зрад. Є питання тоді до польського короля, як він міг після цього всього ще йому довіряти. А тоді зненацька, коли султан пропонує йому прийняти віру, просто магометанську, так? І навіть згідно з думою про Байду, пропонує йому свою доньку, зненацька Дмитро Вишневецький проявляє таку принциповість, що обирає мученицьку смерть замість того, щоб продовжувати жити і купатись в розкоші. Ну, так не буває, погодьтесь. Або людина такого плану бігає з фракції в фракцію, як ми знаємо, так? Сьогодні він в правому секторі, а завтра він уже десь там в Москві чи Києва, так? Ну, тобто, є от така людина. А є люди, які обирають смерть, але стоять на своєму і вмирають зі словами «Слава Україні!». Так ось, те, що я хочу зробити, я хочу виконати настанову Тараса Григоровича Шевченка, який у своєму посланні до нас писав про історію так.
німець скаже, да? Та ще й історію нашу нам розкаже. Німець скаже, ми моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. І ось тут знаходиться певна підказка. Саме на очах Тараса Шевченка творилася, переписувалася ця історія, яку, власне, ми досі вивчаємо. Вивчають наші діти, наші онуки. І це неподобство треба припиняти. Отож, якщо ви підтримаєте мене зараз, а це буде мені найкращим подарунком на мій день народження. Якщо ви зробите перепост цього відео, підпишетесь на мій канал, хто може, підтримає мене в силу своїх можливостей фінансово, то ми цю справу обов'язково зробимо. Я не відступлю. Те, що я вирішив, обов'язково буде. Тому ще раз дякую вам, друзі. Я радий, що ви мене не забули, що ви написали, подзвонили, привітали. Тому я переконаний, що з вами і з Божою підтримкою ми переможемо, ми вибудуємо цю нову Україну, ми навчимо наших дітей любити її. І в нас буде нарешті справжній гетьман, не гірше, ніж той Дмитро Вишневецький, який за свою країну готовий був піти на смерть. І який не ховався за спиною своїх хлопців, а сам сідав на коня або на чайку і йшов в атаку. Тому от за це, я думаю, ми з вами і повинні боротися. Слава Україні! До побачення! До нових зустрічей!